Бо технічно я ще нічого не розумів на той момент. Шлях був тернистий. Я, звичайно, не прочитав майже ніякі умови. Зупиніть планету, я зійду. Це, ну, надважливо. Ви дуже помиляєтеся. Чим швидше з цим визначитись, тим швидше влаштуєтесь на роботу. І зовсім вже зовсім не так. На матфаці готують до працевлаштування. Іноді теж плакав. Все, я відмовляюсь, я втомився, я не можу більше. Маткаст – це подкаст про цікаві історії людей, які пов'язані з матфаком. В цьому подкасті розповідають про досягнення та виклики, з якими стикаються студенти, викладачі, науковці та інші люди, пов'язані з математикою. Через ці історії можна дізнатися про різноманітні аспекти математики та з'ясувати, що відбувається на матфаку за його межами. Люди, які діляться своїми історіями, можуть бути студентами, які вивчають математику, науковцями, які займаються дослідженнями у різних галузях математики, викладачами, які ведуть курси з математики, та іншими людьми, які мають цікаві досвіди, пов'язані з математикою. Усім привіт! Це Маткаст, і сьогодні в нас в гостях Володимир Різник. Привіт! Привіт! Ти на Матфаці відомий тим, що ти виграв 200 тисяч гривень за державною програмою «Є робота». 200 тисяч – це немаленькі гроші. І дуже цікаво, як ти це зробив, як тебе так вийшло. Розкажи, будь ласка. Ну, є така історія. Насправді, забігаючи наперед, скажу, що для відкриття власної справи це така доволі базова сума. Тобто на щось велике розраховувати доволі важко. Але все ж, випадково місяці 8 тому я в якомусь пабліку в Телеграмі побачив пост, що запустилась у нас така програма, фінансують її. Здалося дуже цікавою. Я, звичайно, не прочитав майже ніякі умови. Так, поспішив трошечки і зразу подався. Було там у мене дві спроби. Перша була зв'язана з тим, що були проблеми з документами після зміни паспорта. І от уже вдруге я подався, довго чекав відповідь, вже трошечки почав не вірити, що я виграю. Але пройшов час, і от мені прийшла відповідь, я все ж таки виграв. Там доволі довга процедура після отримання коштів, перед тим, як отримувати кошти. Там співбесіди з відповідними органами, потім дуже довго треба чекати, поки безпосередньо прийдуть гроші. Факт витрачення коштів також доволі важкий, там всі операції треба з банком підтверджувати. Є там доволі багато проблем, але все ж після 6 місяців формального очікування від моменту подачі я отримав гроші, успішно їх витратив і сподіваюся, що я зможу їх швиденько відбити. Ну, шлях був тернистий, да, можу так сказати. І ти вирішив, прийняв рішення витратити ту суму, невелику суму, яка прийшла нелегко, довго, ти її витратив на відкриття власного шиномонтажного сервісу. Чому саме ти обрав саме це? Ну, в принципі, в той момент, коли я побачив грант, точніше побачив, що є така програма, я ще не до кінця був впевнений в тому, чим я хочу займатися, але оскільки, ну, відповідно, максимальна сума гранту була 250 тисяч, то я почав так більш-менш аналізувати, що на ці гроші можна зробити. Тобто, якщо ми говоримо про якусь, наприклад, базову кав'ярню, ну, ми розуміємо, що в кав'ярню, наприклад, вкластись в таку суму буде дуже важко, бо ми знаємо, що якщо ми хочемо там робити хорошу каву, нам, ну, цю суму треба буде лише на кавову машину витратити. Я почав так більш-менш аналізувати і, як це завжди буває з майбутніми підприємцями, почав думати над тими проблемами, які були в мене. От, я вже неодноразово розповідав про поганий шиномонтажний сервіс в районі дріжджзаводу. Я там обслуговував машину по необхідності, тобто там склалася така ситуація, що мені треба було терміново це зробити. І погано мені там її зробили. І відповідно десь в той момент, якраз коли я думав про грант, я от згадав, що от у мене були проблеми. Як мінімум в мене одного є потреба в хорошому шиномонтажному сервісі. І я подумав, що така потреба може бути і в інших. Порадився з батьками, з найближчими друзями і вирішив спробувати. Відповідно заповнив там всі документи, помоніторив базові суми, які там потрібно буде витратити, тобто щоб прикинути на яке саме обладнання, бо коли заповнюєш грант, мені треба було чітко вказати, от таке-то обладнання, така-то сума. Це все промоніторив, більш-менш теж було доволі важко, бо технічно я ще нічого не розумів на той момент. Це, до речі, не найкраще було рішення з мого боку, тому що, напевно, мені було варто піти, можливо, десь попрацювати місяць в цій сфері, щоб більш так орієнтуватись, бо, ну, якщо чесно, напевно, 20% цих коштів я витратив не дуже розумно. Це я розумію вже зараз, коли вже я працюю, коли є досвід, коли я бачу, що мені треба, що мені не треба, але якось так і вийшло вже. Уроки на майбутнє. Ну, знаєш, ну, на твоєму місці я би витратила гроші зовсім по-іншому. Можливо, я би вибрала не на відкриття власної кав'ярні, а на витрачання грошей в цій гроші якісь в кав'ярні не каву. Ну, якби, ну, цікаво, що ти саме в юному віці, ти ще студент, і
ти прийняв рішення не витратити марно ці гроші, тобто не якісь розваги, а ти вирішив відкрити власну справу. Ну, все ж, я формально не міг змогу витратити ці гроші на себе, на розваги, але як я дізнався вже пізніше, ці гроші мені не просто подарували, не просто так дали, а протягом 3 років від моменту їх отримання я мушу податками цю суму покрити. Тобто в мене є 3 роки, я за ці 3 роки маю податками 200 тисяч гривень виплатити. В принципі, це нормально, враховуючи, що в мене є наймані працівники, я там це все плачу податки, це додатково трошечки добре впливає на мій внутрішній світ, бо я формально підтримую країну в тому числі таким чином. І, в принципі, ця ідея хороша, якщо, наприклад, навіть говорити про інфляцію, бо я взяв 200 тисяч сьогодні, через 3 роки це вже буде інша сума, наприклад, послуги шиномонтажні подорожчають, а я всю саму суму повертаю. В принципі, непогана інвестиція, як для старту. Так, і, студентське життя в тебе цікаве, не кожен студент може похвалитися таким досвідом під час свого студентського життя. І переходячи до теми саме студентства, ти навчаєшся на медфаці. Факультеті математики і інформатики Чернівецького національного університету. Чому саме ти обрав цей факультет? Що тебе наштовхнуло і чи це було твоє рішення, чи, можливо, тобі хтось там поставив ультиматум? Попередньо перед цим я після 9 класу вступив в коледж при Чернівецькому національному університеті. Таке рішення тоді було мною прийнято для того, щоб зекономити час на складання одного ЗНО. Відповідно, тому що коли навчався в коледжі, я був змушений складати лише математику та українську мову. А відповідно, всі, наприклад, мої однокласники, з якими я вчився раніше, мали 3-й обов'язковий предмет. Я поступив в коледж на IT-спеціальність, там майже та сама спеціальність, відповідно, що і тут в університеті. Мені це тоді було особливо цікаво, там якраз 9 клас, ми там вже вчили якусь базову інформатику, десь там намагались перші кнопочки на сайті робити. Я вступив в коледж, там провчився 4 роки і поступив на 3-й курс університету, саме сюди, в матфак. У мене було, насправді, на той момент декілька варіантів, тобто це могли бути інші факультети, але я обрав матфак, тому що кафедра математичного моделювання найкраща. Я там подивився на викладачів, попитав відгуки, в мене тато тут навчався, на цій кафедрі в тому числі, у мене вже було кого запитати. І я от таке рішення прийняв. Плюс я одразу, як свідомий вже більш-менш студент, одразу дивився на перелік предметів. Бо я люблю програмувати, а не рахувати математику, якщо бути відвертим. Тобто мене цікавили особливо такі айтішні предмети, в тому числі там з такими базовими поняттями з математики. І обрав цю спеціальність. Кафедра математичного моделювання, ти кажеш. Прикладникам це точно не сподобається. Якщо ти думаєш, що прикладна математика – це лише математика, і ви щось будете рахуватися, тільки математичний аналіз, алгебра, геометрія, ви дуже помиляєтеся. Прикладна математика – це все, що ти кажеш, і навіть більше. Ти кажеш, що от математика більше зі школи подобалася. І програмування, чи математика ні? Математика нормальна. Тоді це була особливо цікава для мене якраз математика та алгебра, геометрія, ті якраз такі початки, такий середній рівень, це було тоді особливо цікаво мені. Тобто я одразу був такий заряджений на математику, і на інформатику. А як ти познайомився з програмуванням в школі, викладалося? Так, в ліцеї на уроках інформатики ми не вчили Word і Excel, починали з якихось там базових таких нюансів програмування, там калькулятор малесенький зробити, або там от робили сайт, міні-сайт, там перші кнопочки синього-червоного кольору. Це особливо зацікавлює, особливо в такому ранньому віці. Ти самостійно, індивідуально якось цікавився, проходив? Насправді ні. Тобто ти прийшов, ти поступив? Так, це було 8-9 клас, там ще молоде життя, футбол з хлопцями на дворі. Тоді не сильно цікавило якось там самостійно таке щось вивчати. Плюс база була занадто маленька, щоб щось самостійно довчати. Вчили щось так на мінімальному рівні. Є два типи студентів, які вступають на математичний факультет. Це студенти, яких є певна база, які вже знають, як програмувати, у них є дуже хороші знання уже на момент вступу, у них є хороші знання з математичного аналізу і предметів, які вивчаються на першому курсі, а є такі, які, наприклад, за своє життя ще ні разу не програмували. І ось ти кажеш так, що тобі подобалося це все, що в школі у вас це було, але на такому рівні розуміється, як тут. І коли ти вступив? Як було? Було важко, було легко, було... Плакав?
не плакав. Ну, все ж, першопочатково я попав в коледж, і відповідно, поки, наприклад, мої попередні однокласники в 10-11 класі ну, не торкалися програмування, то я вже в коледжі на початках там почав трошечки зустрічати, бачитись там з такими C++, таком, з базовим рівнем. Мені тоді було доволі трошки важко, тоді страшно, іноді теж плакав. Вже ближче там до третього курсу коледжу почався карантин, там трошки важко йшло навчання, там ніхто не розумів, що має бути. І от вже коли я поступив на матфак, тут вже так цікавіше стало. Тут чітко предмети, чітке там, наприклад, навантаження, тобто там грамотно скомпонована програма, тобто вивчаємо це, потім те. Бо в коледжі ми тут трошки того. Ну тобто коледж це по факту і є та база. Тобто тобі там потрошки десь навіюють, і ти вже там далі йдеш в університет. Але все не як школа ще трошки є. Так, щось такого є. Але ну. Перший, другий курс коледжа, по факту, це єдині два роки, коли я не застав карантин або, відповідно, військовий стан. Це були хороші часи. Тобто я от ще тоді відчув таке студентське життя, це вже було трошки воно. Якщо, наприклад, зараз мої ну, однолітки, які навчаються на третій, четвертий курс, вони, можливо, не відчули цього до кінця з-за того самого карантину, війни. Ну, я розумію, ну, я навчаюся на першому курсі, і в мене не було досвіду до вступу, і іноді реально хочеться плакати. Але слава Богу, що в нас є можливість навіть під час воєнного стану, хоча все дуже ну, емоційно важко, але в нас є можливість відвідувати заняття, і це дуже добре. І добре, що якби зберігають якісь є емоції, якісь є уявлення про студентське життя, ти тут бачиш цих людей, а не сидиш. У нас було 2 тижні дистанційного, якби, і зовсім вже зовсім не так. Вже ти звик до людей, ти хочеш їх бачити, тобі вже хочеш жартувати якісь жарти. І тому так. Я розумію. Я якраз коли на третій курс вступив сюди на матфак, якраз так співпало, що здається, 2-3 тижні якраз у вересні ми навчались очно. Я тоді абсолютно всі пари відвідував. Я тоді, звичайно, кайфанув, особливо від пуфіків на другому, здається, ми тоді були поверсі. Особливо кайфанув там між парами сидіти, або коли в тебе вікно насолода просто. Що було? Що є найважчим або найлегшим навчанням для тебе? Не знаю, якихось таких особливих труднощів в мене немає. Важко трошки компонувати, відповідно, все ж таки десь оця підприємницька діяльність. Я там, звичайно, не перебуваю постійно фізично, я там не працюю, як так намагаюся грамотно контролювати, якимись такими процесами керувати. Але все одно важко поєднувати. Зараз кваліфікаційна робота на носі, важко переконцентруватись, тобто змінити швидко фокус, наприклад, там, з курсової туди або якось так між навчанням. Але добре, що зараз четвертий курс, останній семестр бакалаврату, тобто так несерйозно навантажено по предметам. Тобто там достатньо мало, 6 предметів цього семестру. Тобто там в порівнянні з попередніми, якщо там було десь було 8-9, зараз трошки простіше. Тобто враховано той факт, що ми там готуємося до кваліфікаційної. Ну от незважаючи на те, що і ти закінчуєш навчання, закінчуєш бакалаврат, і в тебе є робота. Як ти знаходиш мотивацію для того, щоб продовжувати, для того, щоб сісти і сказати все до побачення, люди, зупиніть планету, я зійду? Ну, не знаю. От особисто, чесно кажучи, я дуже кайфую від викладачів своєї кафедри. Мені дуже легко з ними спілкуватись, будувати розмову, задавати якісь питання, шукати якісь рішення. Я староста своєї групи, у нас всього 5 людей, ми скорочуємося. Бо ми скорочені, нас 5 людей в групі, там невеличка група, то я там всіми керую, можна так сказати. Ну, я так відчуваю, що до кінця 4-го курсу у нас теж десь буде 5 людей. І я там постійно комунікую з викладачами, вони там йдуть на поступки, дуже класно. Наприклад, з деякими викладачами я можу просто поспілкуватись на якісь там, ну, там позанавчальні теми, наприклад, що стосується там IT. Наприклад, ну, так. Рік тому приблизно я свого завкафедри Черепко Ігор Михайлович там просив порекомендувати одного розробника. Моїм товаришам треба було в компанію, він мені з цим дуже допоміг. Тобто це дуже класно, коли ти з викладачами не просто на ви, це не Бог, який там, якому ти мусиш здавати екзамени, бо буде погано, коли це такий дуже хороший людина, він тобі як друг. Ну от Ігор Михайлович, це точно. Ми були на ІТ сніданку, всі програмісти різного віку, від 20 до 40 років, 50 можливо, вони були всі в захваті просто. Поки Ігор Михайлович не почав говорити, всі такі були дуже-дуже там розумні. Лише він почав, всі почали, хто ви, звідки ви? Ну, кажу, я. У нас всі викладачі з кафедри такі, всі до одного. Всі унікальні, всі дуже дружелюбні, всі готові допомогти. І, можливо, на першому курсі ще не відчувається така
дуже люблю вчителів, тому що всі звикають, але до четвертого курсу вони якби більш м'які стають, так? Да. Хотіла ще запитати, якби все рівно, от так, вже четвертий курс, ти вже адаптувався, вже йде це все до завершення, але мають же бути якісь труднощі все рівно. Щось таке, що до чого ти ще не звик, що заставляє задуматися і подумати. Це хіба, знову ж таки, мої особисті труднощі, тому що я з тих людей, які от в плані навчання люблять це грати на останній момент, максимально на останній момент. І це важко останні два тижні там перед сесією або перед тою самою здачею кваліфікаційної роботи. От через місяць в мене кваліфікаційна робота, ну тему я вже обрав. Молодець. Це вже прогрес. Вже початок. А так, ну, щоб там з викладачами або проблеми з якимось предметами, такого сильно не було. Тобто всі добре пояснюють, там немає такого, що просто ти літаєш десь в хмарах і не розумієш, що це за предмет. На рахунок прокрастинації, Білл Гейтс, такі, не бідна людина. Я недавно слухала його інтерв'ю, так він теж все відкладав. Ну, це йому не завадило ні в чому, скажімо так. І ти навчаєшся на програміста. Ти маєш намір працювати в сфері IT в майбутньому? Я вже працював. Ти вже? В сфері IT 2 роки. Так. Зараз, в зв'язку з цією підприємницькою діяльністю, я вимушений так трошечки лише там в своїй компанії. Це була продуктова компанія, от, що ще існує. Іноді я там допомагаю їм якихось питаннях, бо довго там працював, все ж таки 2 роки. Я там дуже добре знаю проект, знаю базу, але зараз все ж таки більше фокусу саме на підприємницьку діяльність. На рахунок подальшої кар'єри в IT, ну от зараз, оцей короткий термін, що я зараз не працюю вже там, я трошечки відпочиваю від цього. Тому що 2 роки працювати на одному і тому самому проєкті, ну індивідуально це трошечки набридає. Як би там не було цікаво, цікаві підпроекти, цікаві задачі, але ну давить на тебе, набридає. От зараз я в такому невеличкому, скажімо, невеличкій відпустці, можливо декілька років. І потім, ну звісно, як у будь-якого айтішника, я мрію якусь свою IT-компанію відкрити. Потім відвідувати пари на математичному факультеті, запрошувати студентів на роботу. Ну, є така мрія, але побачимо, що там буде з часом. Матфак дав сильну базу для того, щоб ти міг влаштуватися на роботу в IT-сфері? За ці 2 роки сильно. Якби я, напевно, вчився тут ще і перший, і другий курс, це було б ще сильніше. Але дуже добре видно, як на матфаці готують до працевлаштування. Тобто тут не просто вчать, там читають матеріал, як вказано в програмі. У нас зараз на 4-му курсі той самий Ігор Михайлович читає предмет «Чинник успішного працевлаштування», наприклад, до теми. Він постійно там запрошує спікерів з різних IT-компаній, десь на наступному тижні навіть має бути у нас якийсь айтішник, має проводити співбесіду. Тобто якщо якийсь студент захоче, буде така симуляція співбесіди. Тобто це дуже круто, одразу готують до цього. Ну, в тому числі, наприклад, англійська іноземна мова, ми 2 роки вже вчимо якраз за профспрямуванням цю мову. Тобто там якісь такі айтішні, математичні терміни, тобто там таке вже більш професійне спрямування. Ну, тобто, незважаючи на те, що якби ти такого бази певної в програмуванні і математиці ти не мав. Ну, саме того, що вчать на матфаці, бо тут приходять друзі з матфіцею і такі. А ми все знаємо. А ви нічого не знаєте. По факту ти не мав цієї бази, але якби тобі все це дало, матфак все-таки допоміг. Так, особливо вибіркові предмети. Я дуже кайфанув, тому що в коледжі у нас цього поняття не було. Тут, наприклад, 3-4 курс, якщо не помиляюсь, то я, напевно, і на 2-му, можливо, в когось є, не знаю точно. Вибіркові предмети — це дуже класно. Є, звісно, наприклад, там на 3-му курсі викладалось декілька мов програмування. Якщо ти, наприклад, розумієш, от ти більше хочеш поглибитись, наприклад, там в Java, ти обираєш собі там предмети по Java. Це дуже круто, тому що ти вже можеш дати собі трошки більше фокусу, як мінімум, на той предмет, який ти знаєш і який ти хочеш вчити. Плюс це тобі трошечки полегшує, в принципі, студентське життя, тому що там, якщо ти знаєш Java, ну, зрозуміло, що ти хочеш її вчити, тобі буде легше це робити, ніж би ти вчив якусь іншу мову програмування, яка тобі не цікава. Тобто от вибіркові предмети — це прям дуже класно. І це, знову ж таки, підсумовуючи, дає хороший поштовх для майбутнього працевлаштування, бо ти конкретно собі обираєш ті предмети або ті дисципліни, на яких ти хочеш концентруватися. Ще одне питання. Англійська. So-so. Але важливо? Важливо? Так, зараз особливо важливо, на мою думку. Специфіка компанії, які я вже 2 роки працюю, дозволяє мені не спілкуватися англійською, тому що це іспанська компанія, яку заснували українські власники.
І відповідно, у нас всі комунікації йдуть українською або іспанською, яку я не знаю, і трошки румунською. Це корні власників. Ось. Але в цілому дуже важливо, особливо після початку війни, коли там деякі компанії там емігрували, скажімо так, за кордон перемістились, або люди повиїжджали за кордон. Зараз, мені здається, після початку вторгнення особливо виріс рівень англійської, який потрібен для того, щоб комунікувати. Це, ну, надважливо, все ж таки надважливо. Ну, з твого досвіду, з досвіду, можливо, твоїх знайомих, скільки відсотків часу в день потрібно спілкуватися англійською програмістом? Не знаю. Я зараз останнім часом трошечки намагаюся по можливості практикувати, тому що на носі магістратура, ще точно там не затверджені порядки вступу, але англійська, єдиний вступний іспит, по ідеї, в тому числі має бути. Я ще точно не знаю. Я намагаюся себе трошки підтискати так по граматиці, але, звичайно, непогано було б піти в якусь компанію, ну, на мою думку, якщо ви шукаєте перше працевлаштування, якісь курси, або які відкриваються ті компанії, або якісь стажування, де ти вже зможеш одразу якби стажуватись і практикувати англійську. Бо все ж таки важко так, ну, в такому буденному житті практикувати англійську. Ну, я можу там з друзями розмовляти кожен день, але це все одно буде не те. Тобто тут бажано, на мою думку, якраз одразу, як тільки ти намагаєшся зайти в IT, одразу тут же паралельно підтаскувати англійську. І якраз все ж таки, ну, англійська в IT це що? Це зазвичай там внутрішня комунікація або комунікація з замовниками. Тобто тут в тому числі потрібна спеціальна англійська, яку ти найкраще можеш підтягнути вже безпосередньо на цій роботі. Ну, її знання, не знання впливає на заробітну плату? Звичайно. Дуже? Дуже. Вау. Статистика на довгому підтвердження. Як ти уявляєш собі, чи зможеш ти пов'язати сферу IT і ще навантажений сервіс? Це важке питання. Ну, я зробив, звичайно, сайт, але це, в принципі, таке питання, на яке я зараз не можу відповісти, тому що у нас сфера автобізнесу, в принципі, в Чернівцях з точки зору маркетингу, якщо ми якось там пов'язуємо вже там IT, да, не знаю, якісь додатки на телефон або щось таке з автобізнесом, у нас сфера автомаркетингу мертва повністю, майже ніхто цим не займається, одиничні випадки. Познайомство. Ну, дуже важко це все робити. Якщо вже говорити про якусь перспективу, якщо там всього ж на монтажного сервісу, я сподіваюся, колись виросте там повноцінно, наприклад, СТО, тобто там повний спектр послуг для автомобілів, тоді вже буде сенс задуматись, наприклад, про додаток, мобільний додаток. Ну, тобто, для шиномонтажа, якщо це людина там, наприклад, навіть два рази на рік приїжджає на відчуйте додаток, не буде вона його встановлювати. Ну, я зробив завжди сайт, там є можливість онлайн-запису, але, звичайно, хотілося б щось масштабніше. Можливо, колись знання з IT мені знадобляться, наприклад, щоб якусь там CRM-ку зробити для цього сервісу, або якийсь такий додаток для внутрішнього користування працівників компанії. Буде видно. Сподіваюся, знадобиться. І як ти уявляєш, які перспективи щодо монтажного сервісу? Як він буде розвиватися в подальших роках? Я не можу поки що сказати. Зараз така, ну, в країні війна, у всіх є проблеми, так, важко щось планувати, хтось намагається, ну, в силу можливості по максимуму економити. Тобто, я повертаюся зараз знову ж таки до, там, можливо, купівлі автомобілів, бо це ще на монтаж, він пов'язаний безпосередньо з автомобілями. Того, про щось говорити дуже важко. Ну, максимально важко. Ну, я намагаюсь максимально там іти на поступки. Я, наприклад, таки дуже хорошу цінову політику вибрав таку. Депінгую поки що ціною на початках, тобто пропоную людям низькі ціни. Знижки там, наприклад, для водіїв таксі «Уклон». Особливо хочу на цьому наголосити, я там з ними запартнерився. І отак складається, що, ну, дійсно там 40%, наприклад, таксистів, які працюють в «Уклоні», це люди з інших міст, з Харкова, там, з Херсона, з Сум. Тобто, відповідно, роблю їм трошечки знижку в такому форматі, допомагаю. Вау, ну це молодець. Ну, якби ти підприємець, ти розвиваєшся, йдеш вперед. Але зрозуміло, що проблеми були, перешкоди були, проблеми. І нас зараз слухають молоді люди, абітурієнти майбутні, можливо, люди різної вікової категорії. І зрозуміло, що багато хто такий думає, сидить, думає, блін, то ж так. Які є поради для майбутніх підприємців? Що потрібно робити, що табу, що треба робити? Ну, в першу чергу, якщо комусь буде цікаво, нагадую, що ця програма досі діє. Тобто досі можна подати заявку, виграти співбесіду і отримати гроші, і відкрити свою власну справу. На рахунок порад, дві такі взаємодоповнюючі, відповідно, ризикувати. Але робити це зважено і оцінювати перспективу. Тобто, я говорю про те, що, наприклад, знову ж таки, якщо хтось захоче спробувати з цим грантом, треба розуміти, що це
типу, точка, яка, ну, типу, ти не можеш через місяць сказати, все, я відмовляюсь, я втомився, я не можу більше. Тобто тут треба грамотно оцінити, дати собі зрозуміти, що о, там наступні 3 роки, тобто 3 роки я говорю, 3 роки я буду виплачувати податками цю суму. Наступні 3 роки ти мусиш цим займатися, ти мусиш шукати мотивацію розвиватися, бо іншого варіанту немає. Ну, я ризикнув, і, ну, в принципі, поки що радий. Це, ну, такий доволі цікавий експірієнс якраз першої справи, плюс там в поєднанні там, з навчанням, з якимось особистим життям, таке дуже швидкий темп життя. Я, в принципі, це люблю. Не люблю там сидіти на місці. От, наприклад, буває таке, що на вихідних, ну, там, в мене немає чим зайнятися, я просто загублюю себе. Ну і повертаючись до матфаку, які би ти дав поради молодшим студентам, абітурієнтам? Ну, в першу чергу, напевно, як можна раніше зосередитись на тому, що тобі цікаво, і знайти це. Тобто, можливо, це комусь буде цікаво, якась там окрема мова програмування, можливо, це розробка буде мобільна, можливо, це знову ж таки буде математика якимось подальшим розвитком, там, штучний інтелект, для когось дизайн. Чим швидше з цим визначитись, тим швидше влаштуєтесь на роботу. От матфак особливо заохочений, кажу знову, це видно, вони мають на увазі там викладачі, максимально горять тим, щоб нас працевлаштувати на роботу. Тому що, ну, в якомусь плані вони взяли на себе таку відповідальність, і вони цього хочуть. Тому чим швидше визначитись, тим скоріше почнете працювати, і тим скоріше почнете заробляти кошти, платити податки і покращувати економіку. Наостанок. Хочу подякувати тобі, що ти до нас завітав, що ти поділився своїм досвідом. І я впевнена, що нашим слухачам було дуже цікаво це послухати. Тому дякую нашим глядачам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на нас, на нашому YouTube-каналі, на наші соціальні мережі. І до зустрічі! Я думаю, ми ще зустрінемося, і я думаю, що Вова нас ще здивує. Думаю, через рік зможу розповісти вже про магістратуру. Так, через рік буде маткаст, якщо ми будемо розвивати. Так, наш капітан команди, що ми будемо? Будемо розвивати маткаст. Якщо підписникам подобається, так. Маємо написати саундтрек. І буде все цікаво. Дякую велике. Було дуже приємно познайомитися. Дякую. Слава Україні! Герої слава!